решительно, с боем, с боем вперед, с боем вперед, командуй. Прозвучала фраза в радиостанцию «Тяжелая техника ушла, остался только Донбасс». И вот как только прозвучала буква «С», начался массированный обстрел. Ну, это было просто вывод колонны на убой. Из танка прямое попадание в машину, а там люди были. Остаются только колеса и рамы. Очень много выстрелов. Взрывались машины, как свечи. Таблетка чорнина зробила сальто в повітрі. Такий подарунок на День Незалежності від сепаратистів. Зелений коридор, який по домовленостях мав вести українських військових на підконтрольну їм територію. І знали хлопці, не можна вірити ворогу. Та виходу не було. Я тебе сьогодні покидаю, ти мене на завтра не чекай. Тиха з метроневого розмаю, непомітно догорає рай. Я тебе сьогодні покидаю, ти мене на завтра не чекай. Звідки звиник холод поміж нами, мертві квіти накриває сніг. Щораче вперше, не востаннє, різні є дороги та світи. Посиди зі мною на прощання, назавжди ще встигнемо піти. 368 українських бійців загинули, 158 і досі вважають зниклими безвісти, 429 поранені, і це тільки офіційні дані. А насправді, хто знає, скільки героїв полягло того кривавого серпня 2014-го. З початку місяця розпочалась запекла боротьба за Іловайськ, і тривала майже до осені. Іловайський котел – найстрашніші бої, які пригадує Микола. Штурмували навколишні села Іловайська. Тобто сама спецоперація. Найкривавіші події розпочалися 24 серпня. На День Незалежності вже явно було видно, що російські колони перетнули кордон з Україною і пішов такий нерівний бій. Хлопця від загибелі фактично врятувала хвороба. Відправили солдата тоді в село Дзеркальне, однак і там було не солодко. Бойовики атакували, а відбиватися було нічим. Згодом потрапив у полон. Та як звільнився, довго не міг змиритися, що більше не побачить десятки своїх друзів. Багато було друзів, багато людей, з якими ми призивалися, з якими разом служили, з якими провели літо 2014 року на сході. Їхня справа живе, і ми продовжуємо боротьбу. Ми не забуваємо про них, нас святий обов'язок про них пам'ятати. Чимало ужгородців, як і Микола, вважають обов'язком пам'ятати тих, хто ціною власного життя боровся за мирне небо суверенної України. В знак шани полеглих закарпатці прийшли на площу Театральну, аби пом'янути героїв нашого часу. Хвилина мовчання, молитва, палаючі лампадки та перев'язані чорними стрічками квіти. Це наша країна, це наш цвіт нації, це наш народ, наша батьківщина дана нам Богом, і ніхто не сміє ступати на цю землю, ступати ворогом, ступати озброєним і тим більше вбивати найкращих людей в світі. Тому ми тут і вічна пам'ять нашим хлопцям. Як ніхто знає біль втрати пані Вікторія. Рана в серці цієї жінки ще свіжа. Хоч і не на сході, та трагічно загинув її син. Так, хотів захищати Україну, та не встиг. 2 місяці. Поставте квіти. Він загинув на Рівненському полігоні. Хотів віддати частку себе Україні. Ще не встиг. Але я рахую, що він і його товариші, які загинули разом з ним. Сподіваюся, це є достойний здоров'я. Приклад. Тому для ще раз наших вам дякую, що прийшли. Молодого покоління, зараз, перш за все. Ужгородці пишаються українськими солдатами, адже, знаючи ситуацію в країні, пішли обороняти кордони. На жаль, хтось ціною власного життя. Стільки років минуло з перших боїв, з моменту страшних обстрілів Дебальцева і Ловайська. Та жителі Ужгорода переконані, з таким відважним військом перемога не за горами. Щоб тільки поверталися додому живими. Ми їх всі чекаємо. Без зайвого офіціозу пом'янули ужгородці загиблих в Іловайську. Вшанували та подякували солдатам за мир, свободу та життя. Дякую воїн і дякую тим, хто воює. Слава Богу, що вони є, що є такі патріоти України. Ми завжди за них дякуємо. Я їм хочу низько вклонитися і подякувати за це. Слава Україні! Героям слава!